Альбіна Глаченко працює бухгалтером у Южному. Вона стала однією з перших відвідувачів нового міського центру обслуговування платників податків. Прийшла звірити платежі. Я дуже довго працюю в Южному бухгалтером. Зараз, звісно, дуже рада, що у дівчинки хороше місце, уютне. Олег працює рієлтором в містах Южному та Одесі. Про відкриття ще одного центру надання адміністративних послуг в місті Южне дізнався з інтернету. У подібному центрі в Одесі необхідні документи він отримав за 30 хвилин. Денис Гладких – підприємець, займається рієлторством та юриспруденцією. Він теж серед тих, хто першим завітав до нового центру обслуговування громадян. Каже, що звертатиметься до центру не тільки за адміністративними послугами, а й за консультаціями до юристів установи щодо нових змін у законодавстві України. Меняется очень мобильно, как бы нужно быть всегда в курсе. Учитывая, что мой бизнес связан с юриспруденцией, как бы, то есть люди приходят, обращаются за консультациями, должен быть готов как минимум сам. Анна уже 2,5 роки надає жителям Южного адміністративні послуги. Каже, що раніше доводилося працювати у затісному для відвідувачів приміщенні, кожен спеціаліст у окремому кабінеті. Зараз і колеги поряд, і необхідна офісна техніка теж. Хочеться донести плательщику інформацію, яка буде полезна для нього, щоб він ушел от нас довольним. Южненський центр забезпечуватиме обслуговування близько 2,5 тисяч підприємців, надаватиме 17 видів адміністративних послуг. Крім стандартних послуг, це подання звітності, отримання довідок, перелік цих послуг є у нас на сайті. Тут можна також отримати ліцензію на роздрібну та оптову торгівлю тютюном та алкоголем. Зараз близько 95% послуг, які надає фіскальна служба, можна отримати і в електронному вигляді. Ангеліна Хоменко, Борис Мисливцев, «Факти».